В Одесі відбувся творчий вечір Юрія Роботіна, заслуженого журналіста України, публіциста та поета, голови регіональної організації Національної спілки журналістів. Ідуть за ними сотні, тисячі, мільйони, про це вирує цілий світ. Коли проснуться всі герої, тоді здригнеться Божий світ. Не бачу світла на початку і в кінці тунеля, не бачу краха я війні, та бачу рану, ту велику рану, жахіття від війни. Лежать поранені у ліжках, війна сприйма убитих в різний час. Нема пробачення тій силі, що рухає на нас. 1996 року Юрій Роботін очолив Одеську організацію журналістів. Щорічно з його ініціативи проводиться всеукраїнський творчий конкурс «Українська мова – мова єднання». Щоб привітати журналіста та познайомитися ближче з його поезією, колеги та друзі зібралися у мистецькій школі імені Емілія Гілельса. У нас дуже часто бувають такі заходи, до нас приходять такі люди нашого міста. І сьогодні до нас прийшов заслужений журналіст, письменник Юрій Анатолійович Роботін. Я сподіваюся, що це буде цікаво для всіх, хто к нам зайде. У нас дуже багато гостей сьогодні, ну і для наших дітей колективу це буде інтересно. Юрій Анатолійович зізнається, що творчі вечори влаштовує дуже часто, адже за 50 років своєї професійної діяльності йому є чим поділитися з аудиторією. Сьогодні творчий вечір. Я в минулому році, в цьому році презентую громаді Одещини свою творчість, але вона відображає те сьогодення, яке сьогодні є, з ситуації військової навали з боку Росії. Це творчість, знаєте, вона поєднання моїми роками, тому що я тут маленький звіт роблю за 50 років своєї діяльності, тому що перші вірші почав писати ще в далеких 70-х роках. Сьогодення особливо болісне для поета, який сам родом з Херсонської області. Герой вечора розповідає, всі переживання перепрацьовує і вражає у римах. Сам родом з Херсонщини, є багато творів, які написані про Херсон, про Україну, взагалі, про сьогодення, про наші мальовничі краї. Хотів би, презентую сьогодні в музикальній школі, і тут є учні, яким деякі речі сподобались, і вони хочуть їх відтворити в своїх піснях. І скласти музику, звичайно, це є великий позитив, але, знаєте, це у нас такий творчий фронт, і він повинен бути. Учні музичного закладу активно допомагали поету протягом усього заходу, створюючи мелодійне оформлення вечора. Вчителі школи зустріли присутніх українськими колядками. В ході творчого вечора присутні хвилиною мовчання згадали працівників сфери медіа, які загинули через російську агресію. Сльоза пролита річкою повстане, не видно зараз берегів, бо вся країна павутиня мав повита із цинкових гробів. Дитятко більше не сміється, і ластівка не в'є гнізда, забрала їх війна. Війна, війна, війна. Війна прийшла до нас і не сама. Її тут породили люди, але судити їх я буду. А на завершення для всіх глядачів виступив дует вчителів мистецької школи, які виконали знайому для всіх пісню у джазовій версії.